Я Рапопорт Володимир, кандидат технічних наук. Ми сьогодні будемо розмовляти про пандемію коронавірусу та її наслідки у вигляді локдауну і вплив її на економічні стосунки у світі і в Україні. Такого могутньої реакції на епідемію, як локдаун, світ ще не знав, і результат її на сьогодні ще передбачити неможливо, бо пандемія ще продовжується. Але перший висновок вже можна зробити.